слизько, але нема снігу. Ввечері гарно. Все світиться. Воно і зараз світиться, але людей не так добре видно. Приїхав на заправку. Хочу залити в хітер дізеля. Виходить, коли ночував на фішлейку за 17 годин 0,7 галона на 3 долари, коротше, спалило. Класно. Піду попробую. Фішин. А що можна ще робити? Закинув. Жду, може щось клюне. На Паттерсон Лейк щось нічого не клювало, не вийшло нічого зловити. Там якийсь дідусь ловив, каже, тільки пару окунів зловилось. І все. Зараз буду шукати, де заночувати тут в Інтропі. А завтра планую їхати в Electric City на Бенз Лейк Біло ловити. Якщо вийде, все нормально. Виїхав на гору тут. Красота. Вінтроп.
лайку пробував ловити щену. Стоїть одна палатка, хтось ловить. Заїхав тут в парк один, в РВ парк, в Вінтропі. Зараз хочу взяти один. Багато є вільних. Все, за $20 можна стояти тут. Нормальне місце. Зараз буду все розложувати. Тут такий непоганий, коротше, офіс, шавери, стірки, туалет, все є. Шава. Можна обміняти на копійки. Короче, надію собі вечерю робити. Сало пожарим, цибульки і картошки. Будемо вечеряти і готуватись у люлю. Тишина тут в парку. Все, я готов спати. Загружаємо нашу хітера. Добранок. Проснувся. Підсипало сніжка за ніч трошки. Класна погода. Вже сніг перестав. Зараз буду збиратись їхати на бензолейк.
це за ніч випадало. Не холодно. Десь 23 на вулиці. Що там моя? Хітер мій. Класно зріє. Дізеля так само взяли, як вчора. Ну що, буду збиратись. Поїм щось, буду збиратись. Тут у мене ще борщик є. Зараз нагрію. О. Все, собрався. Буду їхати в Кули Сіті на Бенз Лейк. Показує 2 години їхати. Тут в Інтропі на Шеврон заправитись і залить в хітер дізеля на другу ніч. Що заправив дізеля, виходить, що так само робило десь 16, трошки менше часов, як першу ніч. Так само на $3.07 галона. Дороги пороставали трохи. Добре їхати. Зупинився по дорозі тут, на дамбі. Така машина чиста. Типа розстає на дорозі, все летить. Коротше, їхав в Кули Сіті. Приїжджаю до електрики, я передумав, поїду через електрику, треба заїхати в магазин купити сорибки для білої риби. Якщо час є, то можу заїхати. А потім доїхати вже понад озеро в Кули Сіті. Ще одна дамба. Їду, коротше, понад Бенз Лейком. Ото як замерз тут. Бачу біля в Електрик Сіті, біля буїв, біля дамби, там де шлюзи.
парк тут. Купив білетика на парковку. $5. О, зараз поїду туди. На дамбу. Бачу, там вже машин багато і палаток стоїть. Будемо шукати місце і ставати. Пробувати ловити. Так затарився, а самочків не видно. Буду зараз туди йти. Туди, де палатки стоять. Так буксує, поле дуже. Розложив палатку. Зараз буду сверлити полонку. Все позаносив. Що, настрою вудочки, дві, один на поплавок, один на ківок, хітера поставив, пару минуток постояв і вже маємо одну рибку. На той поплавочок. Тут такий ківочок. Будемо пробувати. Є. Така велика риба. Поперок.
мікрофоні. Ну, покажи рибу. Добрий ранок. Сьогодні субота. Третю ніч, коли я ночував на лейках. На цей раз був Бенз Лейк. З братом ловили десь до часу ночі. Прийшли. Я то залишився в машині, брат поїхав на друге озеро. Вже всі роз'їхались. Ще одна машина збирається. Зловив я 3. Багато зривається. Брат зловив 4. О, все, сьогодні вже буду їхати додому. Показую, почти 4 години їхати. Не холодно, 29 на вулиці. Зупинився тут по дорозі. Називається Dry Falls. Сухий водопад. Заїхав в Сафай заправку і взяти кофійка в дорогу ще. Все, взяв кофе і їдемо далі.
я проїхав 588 миль. Я виїхав в середу вранці, це виходить середа, четвер, п'ятниця, сьогодні вже субота. 4 дня їздив. Машина така грязна, може заїду кудись на карваш, щоб вдома на дерева і грязі не було, буду коли мить. Не знайшов карваш, щоб самому мить. То приїхав додому, буду зараз сам мить вдома. От тут вже є карваш. Є кому мить. Це вручну мить. Це ж вручну мені треба мить. Стогай чергу. Щоб не поцарапати мою ласточку. Відмив як новенька, блистить. Тепер можна йти вже відпочивати після відпочинку.